У 842 школах області сьогодні продзвонив останній дзвоник. 6181 11-класник в області та 1318 у Тернополі сьогодні востаннє сіли за парти. Наша знімальна група побувала на святі останнього дзвоника у Тернопільській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті. Сонячна погода сприяла святу. Радісне воно для школярів, адже попереду канікули – час відпочинку. Так, є, звичайно, радість, але все одно ціле літо я буду скучати за однокласниками, за своїм класом, через те, що тут весело і дізнаюсь багато чого нового. Також є деякі вчителі, які навчають багато нового, і від них буде краще дитині самій і зовсім нам всім, через те, що завдяки школі ми навчаємось життю. Школа мені подобалась, тільки багато було уроків і захотів канікули вже. Я не дуже хочу йти на канікули, але дуже хочу канікули. Я навчився за цей рік ділення множення на 9, віднімання і додавання. А ти будеш сумувати за школою, коли будеш на канікулах? Так. У школі цьогоріч рекордна кількість медалістів – аж 26. Для випускників сьогодні останній день у школі, тому це свято для них найбільш хвилююче. Емоції змішані, тому що я, по-перше, переживаю трохи. В мене і радість, і сум одночасно, тому що радість за те, що нарешті я закінчила школу, я вступаю в дорожче життя, але сум за школою, все-таки за однокласниками, тому що як-не-як, це люди, з якими я прощалась 11 років, і мені дуже боляче з ними всіма прощатися сьогодні. Хотів би всім подякувати своїй класній керівниці, що вона нас так зібрала. Я надіюся, що ми ще будемо зустрічатися з моїми однокласниками. Розкажіть, які плани вже на майбутнє маєте, яку професію для себе обрати? Плани на майбутнє? Я планую стати інженером і поступати за кордон, тому що я хочу розвиватися за кордоном, а потім вернутися сюди і розвивати Україну. Щороку на свято останнього дзвоника приходить Софія Іванівна Пилипів, у якої тут навчаються двоє онуків. Жінка згадує і своє повоєнне дитинство. Голі босі, з торбинками, з тканини пошитими, напівголодні, і так ходили, і ніхто не знав, що то якісь умови є. Все було на дворі, все холодно, але ми були веселі, ми самі радувалися, самі розважалися, займалися спортом. Напевно, тому що були молоді, а зараз я дивлюся, слухаю то все і плачу. Сльози і посмішки, веселі і сумні пісні – усе переплелося у цьому святі. Традиційно відзначили кращих учнів, лунали слова привітань від директора, вчителів та батьків. Віддзвенів останній дзвоник, залишивши по собі приємні спогади і солодке передчуття літа.